Фермерське господарство Надія Садчина Ужгородщині вже 5 років активно займається вирощуванням та реалізацією саджанців. Тут багатий вибір сортів яблук, груш, персиків, абрикосів, слив, черешень. Вирощують їх за відповідними сучасними технологіями. Ще зовсім недавно, тільки на початку створення, завезений весь вихідний матеріал був з Євросоюзу, з Італії, сертифікований. А в минулому році від дане господарство розсадництва напрям розширює діяльності і в напрямку екологізації землеробства, створення органічного садівництва, заключена ліцензійна угода із Дрезденським інститутом садівництва Німеччина на право, ексклюзивне право розмноження імунних, нових, стійких до захворювань сортів яблуні. Подивитися, як працює фермерське господарство, приїхало близько 40 керівників садівничих підприємств Вінницької області. Їх очільник – генеральний директор корпорації «Вінниця Сад Винпром». Розповідає, в першу чергу приїхали дізнатися, як працює галузь садівництва на Закарпатті. Від побаченого тільки приємні враження. Ми відвідали вже кілька господарств садівничих Закарпатської області. Нам дуже сподобалося. Ми беремо досвід від них певний. І, звичайно, вивчаємо їхній ринок. Тому що нас цікавить сьогодні саджанці гарні, перспективних сортів плодових культур. Нас цікавить сьогодні саджанці ягідних культур. Садівники з Вінниччини планують також в майбутньому розпочати тісну співпрацю із закарпатськими садоводами. Йде мова і про закупівлю партій саджанців плодових дерев, яким займається фермерське господарство. Я думаю, що ми, наше господарство, ще теж має розкорчовувати десь біля 50 гектарів саду. І оці сорта, які ось зараз завезені з Італії, то я думаю, що вони імунні, і ми будемо думати над тим, щоб придбати оці саджанці. Та садівники кажуть, головне у процвітанні садівничої галузі – ринок збуту. На сьогодні він не такий, як би цього хотілося. Однак, незважаючи на певні труднощі, галузь продовжує розвиватись.